Так тут перевіряють пташок перед випискою з лікарні для дронів. У невеличкому приміщенні є усе необхідне для реабілітації цих електронних помічників-розвідників. Тут ми розпаковуємо, діагностика, запаковуємо. Тут у нас вже основний процес відбувається, де ми ремонтуємо. Є тут стелажі, де ми зберігаються вже готові, або ті, що чекають свого ремонту. Андрій у Маріуполі ремонтував електронну техніку. Якось із друзями вирішив допомогти військовим полагодити дрон. Перші рази доводилося дуже довго витрачати час, тому що, ну, по-перше, як його розібрати? Постійно навчаєшся. Звісно, зараз вже це робиться дуже швидко в порівнянні з тим, як це було раніше. Вже по симптомам вже знаєш, що треба робити. Потім друзі з Литви допомогли придбати необхідне обладнання та перші запчастини для такого ремонту. Бо ж не все у цих електронних пташках можна відновити. Це дуже такі дрібні проводочки, які, на жаль, технологічно немає можливості їх ремонтувати. Це тільки повна заміна кабелю. Військові надсилають дрони на лікування після різних ситуацій. Найгірше для коптерів – падіння у воду, бо тоді відновити електроніку фактично немає шансів. Ось цей дрончик на операційному столі Андрія опинився через ворожий постріл. Надігнала куля, вона пройшла знизу і пройшла, затримав її акумулятор, нікого зараз тут немає. Але найважливіше – це електроніка, вона залишилася живою, тому зараз за рахунок донора, іншого, який теж свій відлітав, зробимо. Загалом відновити вдається до 80% дронів. І це вигідно, бо на запчастини витрачають близько 100 доларів, а новий подібний апарат коштує близько 3000. За головну помічницю в Андрія – дружина Ірина. Знаєте, як в лікарні медикаменти, як бинти, які потрібно купляти майже кожного дня. Тобто замовлення ми робимо раз на тиждень, а то може і частіше. І вони, ці запчастини, вони дуже довго йдуть до нас, це такий тривалий шлях, і як тільки вони приходять, вони дуже швидко розходяться. Жінка каже, дрони перед відправкою військовим завжди тестують, і це привертає увагу пильних українців. Дуже уважні сусіди, побачили, викликали поліцію, приїхала поліція. Дякувати Богові, в нас вже були налагоджені зв'язки, в нас був дозвіл на те, що ми ремонтуємо, на те, що ми можемо тестувати, але така ми посміялися з поліцейськими, була така кумедна ситуація. Ну, це добре, що в нас такі громадяни уважні. За півроку Андрію з друзями вдалося відновити вже понад 150 дронів. І попереду чимало роботи. Багато ще буде потреби в цих дронах в якості виявлення вибухонебезпечних предметів. Також ми над цим працюємо вже зараз, на майбутнє. Тобто у нас хлопці вже знайомляться з цими вибухонебезпечними пристроями, працюють спільно з саперами. Волонтери вдячні кожному за допомогу у купівлі необхідних запчастин для ремонту дронів. А ще збирають колекцію відеозвітів, роботи від ремонтованих ними дронів. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».